Вітаю, з вами програма «У центрі уваги» та я Діана Панченко. Протягом кількох годин говоримо на важливі та актуальні теми і про туризм. Говоримо в цьому ефірному блоці і у нашій студії Алла Безверха, менеджер туристичної компанії, а також Тарас Чернов, гід туристичної компанії. А, панове, вітаю вас у нашій студії. А телефон прямого ефіру, за яким можна поставити свої запитання нашим гостям, 223-09-71. Телефонуйте та долучайтеся до нашої розмови, 223-09-71. Чекаємо на ваші дзвінки. Панове, от нещодавно президент України Петро Порошенко дав доручення просувати та туризм в Україні та, скажімо так, от напрацювати схеми та механізми для розвитку туризму в Україні. Пані Алло, взагалі, от щодо внутрішнього туризму, туризму в Україні, на вашу думку, у якому стані він наразі? Ну, зараз, якщо дивитися на ситуацію, яка відбувається на нинішній, на сьогоднішній день, то, в принципі, ситуація більш-менш, можна сказати, позитивна. Тому що зараз більше фірм, які вже почали звертати увагу на такі міста, хоч і раніше були виїзні тури, да, і у Львові, і Чернівці, і Кам'янець-Подільський, то зараз їх стало набагато більше. Вже зараз і організовуються, щоб подивитися, як розцвітають і магнолії, да, і нарциси. Тобто раніше, якби таких турів були, вони дуже-дуже, ну, десь на нижчих рівнях. Ну, зараз я, в принципі, вважаю, що ця тенденція йде на підвищення, тому дуже позитивно. А щодо в'їзного туризму, кількість туристів значно зменшилась в цьому році? Ну, через, зрозуміло, непросту ситуацію політичну. Так, звичайно. Можна сказати, що десь у два рази зменшилась кількість туристів. Що треба робити, аби цього не було? От як ви думаєте, от той самий Ізраїль, там же теж війна, але все одно туристів багато, все нормально. Треба ж якось пояснювати, там в тому самому Ізраїлі так частка територія, власне, хоча й країна маленька, де відбуваються воєнні дії, це лише 7%, і люди не бояться туди їхати. А що Україні треба зробити, аби от було так само? Що потрібно зробити, звичайно, щоб було більше популярним, да, направлення більше представлялося за нашим закордоном території України. Обов'язково, щоб було як продвиження, да, щоб щоб знали за кордоном, що таке Україна, що у нас є побачити. Звісно, що потрібно більше ресурсів направляти на саме попит. І, звичайно, потрібно більше заохочувати на іноземців до нас. І тим, щоб ми могли інфраструктуру показувати, свій сервіс у нас був більший, і тоді, звісно, що до нас будуть і приїжджати. Тому що коли приїжджають із-за кордону, і вони переводять свої кошти із євро чи доларів в наші гривні, то для них це мізерні ціни, і вони, звичайно, щасливі, і вони не розуміють, як так, що можна відпочити. Хто попробував це один раз, то, звичайно, він рекомендує, і люди приїжджають. А чому немає досі такої от політики на державному рівні, от та сама Грузія, у них дійсно можна було би повчитися, можливо, не так економічним реформам, як цього зараз прагне наша країна, а саме от розвитку туризму. А чому немає досі от такої реклами, рекламної політики, іміджової політики України? Ну, здавалося б, це ж не такі великі гроші. Насправді. Ну, якщо дозволити, так само включитися в розмову. Звичайно. Насправді цікавість до України зараз пробуджується з величезним цікавість проявляють європейці, особливо, і загалом з усього світу. Єдине, що, звичайно, стається це питання, наскільки в нас тут все спокійно, і наскільки людина буде відчувати себе безпечно, подорожуючи Україною. Це всі дні сьогодні. І це питання залишається актуальним, і продовжують, але насправді я вчора буквально був на медичній виставці. Це виставка медицина та туризм. Ми там представляли себе, свою туристичну компанію. До нас приходили партнери, які приїжджали з-за кордону. Так. І вони говорили, що слухайте, люди, ми думали, що у вас тут, ну, насправді все не так, як є. У вас тут дуже гарно. Це дуже схоже на там на мою батьківщину. Якісь азербайджанці говорили, вас як в Баку. А хто так само грузини говорили, що а Київ, він же такий красивий, зі схилами, так само дуже схоже на Грузію. Тобто, порівнюючи Україну з Грузією, дійсно, в нас є що дивитися. Це має бути спланована програма країни. Не туристичної однієї компанії, звичайно, а країни. Так. Це має бути визначено попунктно, так? Що має зробити не тільки з точки зору промоції, а з точки зору логістики і організації виїзного туризму. Сервіс
Це друге питання. Насправді, слухайте, така країна, як Непал, вона не сервіс там в 10 тисяч разів нижче, ніж в Україні. Так. Але туди їдуть, тому що це цікаво. Так. Так само Україна зараз головне. Тут не сервіс, тут головне. Україна – це цікава країна. Цікаві люди. За цим їдуть. Не за хорошими готелями, насправді. Хороші готелі – це важливо. Але не за хорошими готелями. За логістикою, за правильно продуманими маршрутами, за якоюсь цікавинкою. І дійсно, ця цікавинка, вона пробуджується. І найголовніше, з чого виростає туризм? З українського внутрішнього. Тобто, якщо українці зараз так в них народилося бажання подорожувати Україною, завдяки цьому зараз пробуджується дуже багато неймовірно цікавих турів. Наприклад, один з турів, який зараз ми пробуємо зробити, і він буде з травневих сядь пізніше, це тур Черкащиною, це піший тур, це пішохідна Черкащина, тими шляхами, які пішки обходив Тарас Шевченко, будучи ще малюком. Це ті шляхи, які народили дуже багато письменників, ті поля і озера, через які можна ходити. Так, і ми ходимо пішки, ми їздимо на конях, на повозках, ми ввечері запрошуємо музикантів, і це вечорниці, і випікання хлібу, і тому подібне. Це цікаво, неймовірно, і це якраз тур вихідного дня, і пішки, і половити рибу, можливо, ввечері. Тобто... А взагалі, назвіть найбільш популярні маршрути в Україні наразі. На сьогоднішній момент найбільш популярним маршрутом – це там, де автентичність збереглася, можливо, трохи більше, ніж на інших регіонах. Це саме гори, Карпати, це Одеса, там, де в районі Вілкова. І найголовніше, те, чого немає в нашій державі, в Україні. На чому побудований туризм США. Між іншим, США, з точки зору туризму, це друга країна в світі після Франції по кількості туристів. Чому побудована там програма? Вони, більшість турів побудовані на подорожі по національним паркам. В нас національні парки. Немає промоції національних парків. І на туристичній виставці міжнародній, яка відбувалася в Києві буквально 2 тижні тому назад, була представлена і туристичні компанії, які зараз намагаються разом за підтримкою міністерства, намагаються серед більш потужних туристичних компаній саме підштовхнути їх до таких от програм. І такі вже програми починаються. Це національні парки. Це, в нас є ті нетронуті ліси, яких немає в Німеччині. В Україні є ліси, букові ліси, так? Які починає німецьке, я не можу сказати точно, але я знаю, що німецька сторона виділила гроші на виділення цьому парку окремої уваги. Пані Алло, взагалі, от на вашу думку, у структурі, у частині внутрішнього туризму в Україні, от яка частка українців, а яка іноземців? Українців – це все ж таки переважна більшість, ну, хоча б приблизно, от, можливо, з вашого досвіду? Ну, якщо брати з нашої, да, туристичної компанії, то 90% – це саме українці складають, да, а вже 10% займають вже місце з інших країн. Пане Тарас, от ваша думка, може ще якісь варто розвивати туристичні перлини в Україні, там, от кластерний туризм? От, приміром, нещодавно народний депутат від «Самопомічі» зазначила, що таке місто, як Миколаїв, приміром, от воно несправедливо, скажімо так, не користується популярністю, що там теж можна було б зробити щось таке цікаве. Ви як думаєте, от які міста несправедливо чомусь обділені увагою? Моє місто, з якого я походжу, це місто Кіровоград. Воно обділено увагою. І, ну, може, хтось, між іншим, проводився такий опрос, так? Опитування проводилося. І запитували серед українців з різних областей. Що вони знають про Кіровоград? Що? Ні. Які міста, в які обласні центри вони подорожували? Кіровоград – це зайняло найостаннє місце. Тобто, наприклад, там, грубо кажучи, житель Черкащини, він позначав, які міста він, в яких містах був. От в Кіровограді було не менше людей. Так, звичайно, можливо, Кіровоград не є тим містом, яке треба зараз пакувати валізи і виїжджати
терміново, тому що там немає того, що немає в інших містах. Так. Але Кіровоград дуже цікаве місто з тієї точки зору, що плеяда театралів, Карпенко Кари, Зеньковецька і тому подібне, вони зі сцен Єлисаветградського тоді ще театру стали відомими, і це ті імена, які і лунають понині. Так. І є такий час, вересень, і цей період називається «Вересневі самоцвіти». Коли у хуторі «Надія», це недалеко від Кіровограда, організовується фестиваль, з'їжджається театрали з усієї України. І на вулиці, на сцені якісь театральні постановки. Потім пізніше єдиний театр, який був реставрований, ну, з нуля і дуже гарно реставрований, це Кіровоградський театр драматичний. І тому варто Кіровоград відвідати саме на цей період. На жаль, чомусь не існує, немає. Я не бачив серед туристичних компаній, які б... Це так підсказка, можливо, хтось почує. Можливо, хтось захоче просто так приїхати. Тобто варто. Наприклад, Кіровоград, будь ласка, є театр, є вересень, виїжджайте. Пані Алло, а ви що думаєте? От які міста, можливо, заслуговують на увагу насправді? Ну, я все-таки, ну, збільшила повагу, це по Закарпаттю, в Карпати. Здається, і так популярна, але все одно не так, якби вона охоплює. Всі в основному їдуть, це Львів, да, в Ужгород побачили цвітіння, а саме хочеться такого, щоб заїхати десь саме серце. І щоб навіть теж гончарство випробувати, я б з якоюсь такою, щоб саме з практикою його поєднати. Не тільки подивитися побут, да, а саме ще навчитися якомусь ремеслу. Тоді, мені каже, здається, було б набагато більше бажаючих побачити саме те. Панове, щодо курортного відпочинку, от ця ніша, яка була за Кримом, як думаєте, от... Власне, яким чином вона має заповнитися, яким чином вона вже заповнилася за попереднім сезоном? І, можливо, ще, от крім Одеси, ще щось є насправді, крім там Затоки, куди там варто їхати, прошу. Крім Миргорода, крім гарячих джерел Берегова і крім бальнеологічних курортів Закарпатті, є дійсно безліч місць, які варто відвідати. Те саме, вибачте, вже про Кіровоградську область знаменку, там є, там є такі місця, саме курортні, в які варто відвідати. Там серцеві захворювання лікують, там є печери, в яких можна саме подихати спеціальним повітрям з унікальною кількістю. Тобто, насправді, зараз, наприклад, наша туристична компанія, на чому робить акцент? Ми зараз збираємо, тобто, щоб принаймні була інформація зібрана в одному місці. Це дуже-дуже розгалужений напрямок цих місць, так, в які можна поїхати. Тому мають вони бути зібрані, класифіковані, і пропозиція грошова, головне, щоб людина відкрила в одному місці, могла зрозуміти, що варто, куди варто поїхати. Пані Алло, а набагато зросли ціни на Одесу за рахунок того, що, скажімо так, не стало Криму для українських відпочивальників, багатьох, принаймні? Звісно, попит підвищився, звісно, зросла і ціна. Це не в два рази, але десь на відсотків 20-30, звісно, що підросли ціни. І, ну, це було очікувано. Тому що люди все одно будуть їхати відпочивати. Да? Нема Криму, якщо за кордон ні, то все одно люди будуть вибиратися. Дітей треба, потрібно десь літо, принаймні, щоб відпочили, да? Набратися здоров'я і сонця. І тому, звичайно, що... головуючи готелів, якісь присадивних своїх, да, курортних приміщень, вони підвищили ціни. Взагалі, от сьогодні відпочити тиждень або 10 днів за кордоном, от якщо брати найбільш демократичний сегмент, та в Україні, велика різниця? Чи не дуже? Ну, через коливання валют. Так. Через коливання валют, то відчувається різниця. Саме тому ми, не тільки ми, взагалі туристична галузь зараз вигадує ті сегменти, і ті країни, в які б можна було відправити своїх відпочиваючих. Так? Тобто, про це більш докладно поговоримо. Зараз давайте послухаємо нашого телеглядача. Вітаю, говоріть. Ви в ефірі. Добрий день, шановні панове. Добрий день. Доброго дня. Туристи і відпочиваючі. Я колись приймав участь у розробці такої, в останні часи радянської влади була розроблена така генеральна схема курортів, зон відпочинку, туризму, природних парків і заповідників РСР.
Угу. Я думаю, що слід було б замовити, зібратись вам, курортникам, туристичним організаціям, і замовити в Кіпрогражданин, в цьому, як він називається, Кіпрограді, розробити таку схему, а можливо регіональні схеми по Одеському там узбережжю, по Азовському, по Карпатам, по Дніпрові, по Десні. Тут від вас... Що ви маєте на увазі от схема? Що це означає? Поясніть, будь ласка. А це от взяти здоровенну там в певному масштабі карту України, намітити, як де які є, як вони будуть розвивати, де можна доповнити, скільки де можна які види розташувати. Угу, можливо, зрозуміло. Там город... Зрозуміло, ми вас дуже дякуємо за дзвінок, панове, давайте коментувати. Так, дякуємо. І я розумію, що подібні схеми прораховувалися ще навіть там, наскільки я зрозумів, в 90-х роках, так, Ліна говорила, ну, ще раніше. Ще за радянських. А, ще раз за радянських. Так. Звичайно, що діаметрально відрізняється нинішня ситуація, а тим більше, що нинішня ситуація не тільки з курортами, а і з сучасними можливостями розміщення тих самих цієї інформації, з сучасними медіа, які пропонуються, так? У нас є зараз інтернет, ми всі можемо дійсно ще відкрити мапу, додати туди якісь курорти. Крім того, ще можемо дізнатися відгуки від подорожуючих і тому подібне. Тобто саме це, дякуємо за дзвінок, це дійсно це те русло, в якому ми, про яке ми говоримо. Тобто у нас є база певна, і ми саме намагаємося створити це більш сучасно, щоб людині було дуже зручно і легко цю інформацію отримати. Тому що ми зараз живемо в еру, коли інформація просто переповнена. Угу. І ми намагаємося створити її найбільш зручно подати для туриста, щоб він міг це відкрити і зразу розуміти, що він хоче. І щодо виїзного туризму, все ж таки, от можете назвати так. Найбільш демократичні напрямки наразі, найдешевші так. Путівки. Давайте наразі от поговоримо про путівки вихідного дня, про вікенди, тому що невдовзі вже травневі свята, і це наразі дуже актуально. Ну, щодо виїзного туризму і травневих свят, то це насправді вже дуже пізно думати про туризм. Так, якщо треба зекономити, то так. Ти хочу призвати всіх туристів, які думають про відпочинок за кордоном, задумати заздалегідь. Це за скільки? За місяць, за два? Ну, хоча травневі свята – це найвищий, найгарячіший сезон серед усього року. Uh-huh. Це той період, коли можна поєднати відпочинок з державними святами, які ще є, так? І додати туди ще декілька днів своєї відпустки. І це якраз той період, коли стає тепліше і вже кличуть і мандри кличуть в подорож. Тому, які найбільш популярні були тури наразі на ці травневі свята? Звичайно, це Голландія. Угу. Це Голландія. І що цікавого ми зробили? Дуже багато туристичних операторів роблять автобусні тури. Так? Так. Автобусні тури, це, по-перше, це дешево. Дешевше, ніж на літаку, так завжди було. Це дуже багато міст можна побачити. Що ми зробили? Це ми єдині, це наша туристична компанія. Ми зробили, до цього готовий ринок. Ми зробили авіаперельот разом з екскурсійною програмою. Тобто вся група зустрічається в Борисполі в аеропорту або долітають з інших міст. А далі ми всі з цієї групи разом з гідом перелітаємо в Голландію. Ну, Голландія, звичайно, на травневі свята, тому що там парк Ейкенхоф, там цвітіння тюльпанів. Клас. Це, звичайно... А скільки зараз коштує найдешевша путівка на вихідні до Голландії? Ну, в нас, чесно кажучи, є, саме в нашій компанії, є такий тур, який з понеділка по п'ятницю, це якраз 5 днів, це не вихідні. Так, ну добре, скільки? Він коштує 499 євро разом з перельотом, разом з екскурсіями. І разом з проживанням в гарному 4-зірковому готелі. На одну особу 500 євро. Угу. Так, 490, 500 євро. 500 так. євро. Угу. А якщо на вихідні, от все ж таки, от автобусом, тобто от я хочу почути найдешевше. 99 євро. 99 євро. Це Краків. Класно. Це Краків і це Варшава. Ну, тобто на автобусі за вихідні не встигнеш ніяк доїхати до Амстердаму. Це те наші найближчі сусіди. Які... Популярні ці такі. Дуже популярні. Угу. Я вам зараз навіть поясню, чому. Вони це економ-тури, але не тільки завдяки своїй ціні, а завдяки тому, що можна на вихідні виїхати, по-перше. По-друге, зараз дуже популярне питання отримання мультивіз. Це турбує
питання дуже багатьох туристів, тому що візи це те, що про це окремо ще поговоримо. Про це окремо поговоримо, так? Так, так. На тому, що просто маленька така ремарка, завдяки цим коротким виїздам можна підштовхнути, можна підштовхнути себе, стати на крок ближче до мультивізи. Якщо окремо, то окремо про це говорити. Просто ви там питали, на що, якщо поїхати до Голландії, да, на вікенд, да, чи до якоїсь країни, яка вдалі. Насправді ми якби не займаємося таким, що приїхав в країну, поставив відмітку, що я там був і вернувся назад. Да? Ми такого не практикуємо. Ми, якщо їдемо в країну, нам потрібно хоча б там побути 2 дні, щоб ми побачили головне місто. Да? Якщо є конкуруючі фірми, які ми їдемо, 2 дні в одну сторону, побували півдня в тому ж самому Амстердамі і повертаємося назад. Ми, якби, у нас для нас, насамперед для нашої туристичної компанії, саме в першому місці це якість. І якщо буде якість, звісно, що туристи будуть приходити знову і знову. Тому у нас такі вікенди на такі тури або тільки авіа, якщо в Голландії, а якщо автобусом, який 99 євро, це які поруч Будапешт, да, Угорщина, або Краків, Економ, Варшава Економ, тобто ті, які поруч, щоб люди дійсно побачили. Класно, насправді, дійсно. Так. 99 євро, взагалі, ж, ну, це дуже. Це враховуючи проживання, враховуючи, що з вами їде професійний гід, який вам розкаже, покаже і станцює, да? І сніданок. Хто вас там? Сніданок включений, да? І ще екскурсії. Тобто за 99 євро, і тому на травневі свята, чому ми говоримо, щоб раніше думати, тому що у нас зараз групи повністю закриті. А ці виїзди, те, буквально через 2-3 дні. Панове, нашу розмову продовжимо після короткої паузи. Залишайтеся з нами та не перемикайте. З вами знову програма «У центрі уваги». Дякую, що не перемикаєте. Про туризм в'їзний та виїзний говоримо в прямому ефірі із Аллою Безверхою, менеджером туристичної компанії, також Тарасом Чорновим, гідом туристичної компанії. А телефон прямого ефіру, з яким можна долучитися до нашої розмови, це 223-09-71. Телефонуйте 223-09-71. Чекаємо на ваші дзвінки із запитаннями або пропозиціями. Панове, не так уже, в принципі, і багато залишилося часу до літа, правда? Правда. Розкажіть, скільки буде коштувати відпочити. Ну, давайте розпочнемо знову ж таки з України. Від і до. Знаєте, ось буквально побачила сьогодні, що наша Україна вже навіть пропонує такі тури, як all-inclusive. Так, в Україні запрацював all-inclusive і багато в Карпатах. Багато росіян, значить, приїде до нас відпочивати. Можливо. Саме в Карпатах. І тому що, ну, щоб поїхати до Туреччини чи до Єгипту, це вартість висока. А all-inclusive, я так подивилася, на 7 днів, на 7 ночей, це стоїло 6 тисяч гривень. Саме в Україні. Класно, слухайте. Для тих, хто правда, любить ще такий вид об'їдання, нормально. Так, добре, а от та сама Одеса, скільки в середньому коштує? Дивіться, насправді дуже важко сказати ціну, тому що в нас, наприклад, є Одеса з професійним гідом, коли заходять на Одесу на привоз, купують там в колоритних жіночок, купують там м'ясо, потім йдуть в ресторан і готують це м'ясо разом з дегустацією вина і проживають в гарному п'ятизірковому готелі в центрі Одеси. Це одна сума. Скільки? Такий тур, щоб можна було купити м'ясо. Такий тур коштує біля 2,5 тисяч гривень. Це крім проживання в готелі. Саме мається на увазі саме тур. Так, а готель вже вибирається. Проживання скільки в середньому в Одесі зараз на тиждень буде? Ну, на тиждень вартість десь складає десь близько 150 отак от гривень на людину у двохмісному номері. На добу? Да, звичайно. Так, починаючи з цієї вартості. Але все ж таки залежить від того, на який період ми дивимось. Да? Якщо це дивитися з липня місяця, то це буде, звісно, що дорожче. На червень це дешевше. Так, все ж таки треба звикнути, ну, зрозуміти те, що український турист, він завжди, йому завжди здається, що якщо знайти самостійно десь там проживання, позвонити. Мені теж так здається. Насправді розумний турист зараз робить інакше. В нього є зараз доступ до інтернету, тому він може написати запит на одну туристичну компанію, на другу туристичну компанію, і третє зробити дзвінок і запит самостійно. І потім вже вирішувати. Так от я хочу просто
закликати всіх, що можна робити такі запити на туристичні компанії, запитувати, а потім вже... Ні, насправді, а от самому собі купити собі квиток на літак і забронювати готель, хіба не дешевше? І там на місці вже розібратися з екскурсіями? Ні, хіба ні? Не завжди виходить дешевше. А чому? Тому що я вам зараз поясню. Я вам зараз поясню навіть на такому прикладі, не на Україні, давай, якщо дозволите, на Японії. В нас у компанії ми дуже пишаємося тим, своїм напрямком в Японії. Я супроводжував групи в Японію декілька разів, і на Сакуру, і на Клени. І наші туристи, які виїжджають, я можу зараз сказати, вартість цього туру в Японії – це 2400 євро. Це двотижневий тур разом з екскурсіями, разом з проживанням в гарних чотиризіркових готелях. Це все-все-все? 2400? Так, крім перельоту. Крім перельоту. І переліт там? І переліт додатково. Ну, переліт там не дуже дорогий. Десь в районі 750 доларів. Ну, мається на увазі, що... Ну, так, що десь в такому районі. І 15 годин десь льоту в одну сторону. Ну, є трохи. Так. Але, просто найголовніше питання, про що я хочу пояснити. Так. Що в нас місцеві є гіди, і місцевий гід, вона, між іншим, з Миколаєва, живе близько 10 років вже в Японії, в неї японець-чоловік. І коли вона прийшла до нього додому і сказала, дивись, в мене сьогодні були туристи з України, і в них ось такий тур. І вона показала просто ті міста, ті готелі і ті подорожі, в які там швидкісні потяги, пароми, там канатні дороги, все-все-все-все-все це включено в цю вартість. І він подивився і сказав, слухай, Таня, Таня-сан, якщо б ми самостійно подорожували, ми, будучи тут японцями, ми б заплатили в два рази дорожче, ніж коштує цей тур. Тому що Японія – це дорога країна, так? Групова вартість – це дуже здешевлює приїзд. А той самий готель? Тому що це теж дешевше, так, хіба? Так, готелі, звичайно, якщо це груповий турист, звичайно, готель дуже цікаво, щоб група приїхала. Йому вигідніше прийняти групу, яка складає 30 людей, ніж там одну сім'ю. Тому що вона зразу розуміє, що вони цілих 30 людей. Тому їм вигідніше зробити, наприклад, проживання не 200 гривень, а, наприклад, тих самих 140, якщо це буде група. Це вигідніше. Завдяки цьому і туристичні компанії є вигідними. Так само дуже багато людей бояться, вірніше, туристичних компаній говорять, якщо відмінять візи, то туристичний бізнес в Україні, виїзний, впаде, бо ми заробляємо лише тому, що людям треба робити візи. Насправді, наша туристична компанія, ми радіємо з того, що українцям відмінять візи. Ну, це ще треба подивитися. Треба, але просто сам факт, якщо відмінять, то це буде дуже позитивно. Ми просто пропонуємо такий якісний продукт і таку ціну, щоб це дешевше, ніж подорожувати самостійно. Щодо цін, дешевих цін. От Візеєр пішов з України. Як це позначиться взагалі от на туризмі, як ви думаєте? Взагалі, да, ну, ми знаємо, що є у нас компанії, які займають дуже великий ринок, да, і вони практично займають, можна сказати, 99% українського попиту, куди, через кого саме літають туристи. Те, що вони підуть, да, обіцяють те, що Угорщина зробить трошки дешевше, що буде все-таки, хтось задумається над тим, що ось, може, одна компанія пішла з ринку, потрібно ціни трохи опускати. Но насправді ми чекаємо зараз, пішла така якби загальна інформація, да, що запускають новий якийсь лоукост, про який... Ще дешевший. Да, не будемо називати імені, але вони вже, в принципі, хочуть вийти на наш ринок ще півтора року тому, тобто ми постійно якби в очікуванні, але зараз саме таку якби... Саме масштабне йде обговорення цього. І цін ніхто не знає, що, чи буде замінником воно Візера, чи не буде. Ну, вони насправді, якщо вони появляться, будь-яка компанія, яка б не прийшла на наш ринок, авіакомпанія, все одно це буде виграшно, тому що будуть ціни набагато нижче, ніж якщо одна тільки компанія на ринку. І взагалі, от з приводу того, що туристи, чи самому бронювати, чи їхати з кимось, да, у нас дуже багато туристів, які пересіли з машин орендованих, пересіли саме до наших груп приєднується, тому що ми заїжджаємо, якщо брати країни, в такі маленькі містечка колоритні, да, де сам турист туди, якби він, якщо й може заїхати, то він не буде знати історію, хіба що, да, читати постійно в гуглі. Як у нас один турист говорить, що я маю це стільки постійно брати, долітати, брати машину на прокат, постійно автобани платити, вибирати собі готелі. І
якщо це все підрахувати і постійно бути за карти, постійно бути якби на такому, знаєте, відважному. Ні, комусь подобається, знаєте, от не бути прив'язаним. От є таке все ж таки, що от а там, знаєте, це вже досвідчений турист, який вже там з'їздив хоча б декілька разів, напевно, в ту ж країну, так. І тоді вони вже хочуть не від кого бути залежними, так, і такі. Все. А якщо від першого разу чи другого навіть, то звичайно. За тебе все зроблять. Угу. Тобі покажуть, де можна перекусити, тобі покажуть, де можна купити найдешевші магнітики, да? Тобі покажуть, що можна куди вийти в вільний час, можна задати любе запитання для гіда. Тому що, знаєте, от навіть от такий банальний самий приклад, оці екскурсії там в тій самій Туреччині, коли угу. там доїдеш поки до того, до тих от місцин, куди ти хочеш потрапити, там то саме Памуккале, угу. тебе ще відвезуть на 10-15 заводів, де виробляють вино, мармур, рушники. Якусь ще там. І ну, це, чесно кажучи, не завжди. Ну, не завжди це треба. Комусь може треба, комусь не треба. Ви праві, що дійсно залежить все від досвідченості, все від досвіду туриста. Щодо Турції, щодо Єгипту, тобто найбільш популярних літніх напрямків, скільки зараз у середньому будуть коштувати для українців путівки? Якраз ви назвали найпопулярніші напрямки – це Туреччина і Єгипет. Саме чому? Тому що вони є безвізовими. Все ж таки цей факт є дуже-дуже важливим. Ну і недорогими. І, знаєте, Туреччина виросла в ціні, але ми, наприклад, зараз… зараз, якщо подивитися, просто порівнюючи з минулим роком, вона на відсотків 15 виросла. Воно просто виросло, якщо переводити еквівалент, да, гривневий. Ні, от саме... Але навіть доларом вона трохи виросла, десь відсотків на 10, можливо. А нема такого, що якраз через девальвацію, зрозуміло, що у нас мало, дуже-дуже мало хто отримує зарплату не у гривні, так, у одиниці. Нема такого, що навпаки там здешевшали тури, саме аби вони хоч якимось чином були доступні українцям, чи не пішли на це все ж таки ні оператори, ні компанії. Все ж таки ми маємо розуміти, що турецький ринок він спрямований не лише на саму одну Україну і Росію, саме так? Собою, так. Тобто вони ціну диктує світ. Угу. Тому, звичайно, оператори, які працюють в Україні і в Росії на виїзний турист, тобто виїжджати в Туреччину, вони шукають оптимальних варіантів для здешевлення ціни. Але все одно вартість готеля, вона є стандартною як для німця, так і для росіянина в одному і те самому готелі. А просто я хочу ще сказати, угу. що крім Туреччини, крім Єгипту, ми, наприклад, є такі напрямки, які тільки відкриваються безвізові. Це безвізова Албанія. Це країна, що знаходиться між Чорногорією, всім відомою, і між Грецією. А чартерний рейс в Албанію, завдяки цьому чартерному рейсу, завдяки тому, що це невідома країна, і європейці зараз, щоб зекономити, вони не відпочивають у Греції, в Італії, це дорого. Вони її виїжджають відпочивати самі в Албанію, тобто там набагато-набагато дешевше. І тому, наприклад, у нас будуть такі тури за 11 днів в Албанії від 411 доларів за 11 днів разом з перельотом. Разом, це Адріатичне, Іонічне море. Це неймовірно цікава там географія, навіть тобто це це гори біля моря. Тобто це раз поруч з Грецією, тобто це дуже схоже так на Грецію, і чистота, і рельєфи, але це набагато дешевше. І найголовніше, це та країна, яку варто відкривати, яка зараз вкладає дуже багато грошей в інфраструктуру. Те саме лишається Чорногорія. Ми її відвозимо в Чорногорію як автобусні тури, так і авіатури. Автобус, звичайно, дешевше, але можна доїхати. Ще які напрямки от варто для себе відкривати? От ви правильно зазначили, що так от не варто там зациклюватися на Єгипті та Туреччині. От ту не дуже високому ціновому сегменті. Там добре, там Туреччина, Хорватія, Болгарія. Що ще от цікаве можна для себе знайти? Зараз ще виходить, так би, да, дуже популярна стає Грузія. А, так. Те, що якби туристи максимально хочуть попасти, незважаючи і те, що ціни трошки да, там вищі, але так, сама там дуже краса... зручно, що вона маленька, і можна просто за тиждень об'їхати всю Грузію, насправді, і столицю, там, і Вину, цю Кахетію, і Батумі. Тільки Батумі треба, аби пощастило з погодою, бо там дуже часто дощі, справді. А щодо Туреччини та Єгипту, все ж таки, аби закрити цю тему, скільки все ж таки будуть коштувати в середньому от літні подорожі туди?
Літні подорожі, ну, зараз, наприклад, можна купити, якщо 4-зірковий, да, готель і рівень, де ще, щоб було все включено. Якщо брати, звісно, Кемер або Білек, да, райони, які більш дорожчі йдуть, то вони будуть стоїти, вартувати десь від 1100 доларів на двоїх. А якщо брати Аланію, Анталію, то це можна і за 800-900 доларів на двоїх полетіти. Угу. Ну, це, звичайно, з перельотом, зі страхівкою, так, з трансфером, з проживанням. Панове, що такого найбільш цікавого от наразі на ринку? Якщо от забути про гроші і там дозволити собі все, що захочеш, що цікавого, може, екстремального, незвичайного? Що зараз пропонують? Зараз пропонуємо групові тури, екскурсійні в екзотичні напрямки. Тобто це, наприклад, Непал. Це, наприклад, та сама Японія. Скільки це... Непал коштує? Непал коштував 1200 доларів. Це разом, це без перельоту, але разом з усіма екскурсіями. Непал це та країна, яка, ну, не можна зачаровувати. Це, туди дуже багато хто хоче потрапити і побачити. Тим більше, що там можна одночасно, як в казці про 12 місяців, побувати, побачити так, сніг. І ми разом з туристами сплавлялися в каное в джунглях і серед крокодилів і носорогів. Тобто це неймовірно цікава країна. Тим більше, навіть побувати в країні, в якій знаходиться найвища точка в світі, так, це вже це... надає ціну висоти на ціну цій подорожі. Ісландія? А що там в Ісландії? Ну, це, Ісландія – це найбільш, мабуть, найбільш незвичайна країна в світі зі своїми. Тобто кожен сьомий мешканець Ісландії є письменником. Він вважається письменником. Перше. Країна, яка є в НАТО, але вона не має своєї армії, взагалі не має армії. І неймовірні пейзажі, які не повторюються, можливо, ще на Камчатці в Росії десь ще є, але от саме в Ісландії це гарячі джерела, це гейзери, це так само фьорди і лідники там поруч. Тобто, ну, це країна, яка... Тобто, та людина, яка знає, що таке Ісландія, навіть не треба говорити... Що це? Це просто... Тому що Ісландія – це країна без проблем. No problem, да? Тому що в них немає проблем. От я хочу залишити тут машину. Будь ласка, нема проблем. А ви можете забрати машину, тому що я залишив тут, а я насправді мені потрібно туди переїхати? Звичайно, можна. Ми можна заселимося пізніше. Будь ласка. Тобто ми до такого якби не привикли, да, звичайно, що без проблем. Одних нема. Вони не звертають увагу на такі дрібниці, те, що до нас прискіпується. І те, що в нас саме головне, якби ще в фірмі, це ж групові тури, да, про які Тарас тільки що розповів, те, що їдуть професійні гіди, і у нас дуже часто це 90% люди, які хотіли поїхати до країни, але язиковий бар'єр, да, є. А тут їде супроводжуючий, який може спілкуватися, який може допомогти і постійно під наглядом. Тобто люди не бояться, що якщо я вийду ось 8 ранку, куди ж мені йти, що ж це за екскурсія. І за цього у нас це дуже-дуже популярно, що в кожній групі ми так набираємо і в Індію, да, і в Непал, і на Мадагаскар, що постійно хтось їде супроводжуючим і постійно якби контролює, да, допомагає. А найбільш екстремальні тури – це куди? Найбільш екстремальним туром так само лишається Непал, але це вже якщо йти не просто екскурсійний тур, а це вже якщо підніматися і йти в трекінг. І десь там високо-високо в гори, на 5600 метрів підніматися. Тобто це ті тури, які вимагають все ж таки підготовки, і ті тури, які вимагають дійсно прискіпливого, готуватися до них потрібно, необхідно. І тому ми пропонуємо так само. В цьому році ми думали, не знаю, наскільки це реалізовується, але такі пропозиції мають бути. Це піднятися на Фудзі в Японії. І це... Але для кожної людини екстрем, да, по-своєму. Для когось проїхати в автобусі двоє діб, вже для нього для мене це екстрем. Екстрем, вже екстрем. Для когось перейти цілий день, да, пішки, це теж вже екстрем. Тому, якщо дивитися, і серфінг можна поїхати, да, у французьку Полінезію, це також вже йде екстрем. Угу. Хтось на парапланах постійно літає. Тобто для кожного лижне. Ну, це зрозуміло, вид спорту, да? Це взимку, це такий найбільший екстрем. Тому кого наскільки хватить здоров'я у кожного? Угу. Дуже коротко, останнє запитання щодо віз. Все ж таки, чи правда, що почастішили для українців відмови?
Ви знаєте, це, скоріш за все, в нас, в нашій компанії, ми не відчули цього. Єдине, що почастішили відмови, тому що умовами отримання візи є певний перелік документів, так, які потрібно надати. І іноді туристи його неправдиво надають. І в цьому випадку це ж умова не надавача візи. Пані Алло, ви погоджуєтесь, що через таку складну ситуацію все ж таки українці не стали менше чекати, як туристів, ну, у Європі передусім? Просто бояться, да? Всі знають, що зараз Європа, вона боїться, що зараз дуже багато мігрантів, які хочуть поїхати і, звичайно, залишитися. Тобто все ж таки почастішало? Можна сказати, ну, на відсоток в 5 десь, да, підвищилися ризики. Панове, на жаль, вичерпано наш ефірний час. Дуже вам дякую, що завітали. Алла Безверха, менеджер туристичної компанії, а також Тарас Чернов, гід туристичної компанії, були у нашій студії. На цьому наш ефірний час не вичерпано. У наступному блоці будемо говорити про довкілля, як його зберегти у День довкілля, до речі. Залишайтеся з нами та не перемикайте.